У самому центрі столиці на дитячому майданчику оселилися панди. І хоча тваринки не справжні, все одно неабияк приваблюють дітей. Вони як живі, туляться до мами, стають на задні лапки і навіть сидять на деревах. Звідки з'явилися панди на Печерську, дізнавалася Валерія Мікульська. До цього маленького дворика на столичному Печерську, як до зоопарку, дітлахи сходяться з усіх околиць. Дошкільнятам і зовсім малим, як медом намазано. Усі йдуть на панд подивитися. Тому що змії красиві. Перший раз бачимо таке. Лізі всього рік. Мама вперше дочку знайомить із дикою природою. Каже, ефект неймовірний. Я в восторге, вона теж на них постійно звертає увагу, пальчиком показує. А ті, які лежать, взагалі, ну, це перше, к чому вона підходить. Найбільше з 1,5 метра і менші по 50 сантиметрів. Вони висять на деревах, сидять у дружньому колі і визирають, наче зі схованки. Звідки взялись на галявині і чому саме панди, ні батьки, ні діти не знають. Півгодини зйомки і господарі самі вийшли до нас. Охорона сусіднього господарства «Київгаз» виявилось, краєм ока стежить за порядком на своїй панда-галявині. Представниця показує на фото, з чого починали. Було все занедбано, не було насаджень, не було такої чудової площадки для дітей. Площадка пройшла всі етапи сертифікації, вона виготовлена із екологічно чистої продукції. Чому саме панди? Тому що добрі, пояснюють працівники. До того ж, бамбуковий ведмідь дуже вже полюбився дітлахам у відомому мультфільмі. Як жива, але повністю із гіпсу. Скільки простоять на Печерську 11 чорно-білих ведмедиків, поки невідомо. Єдина надія, кажуть творці, на батьків. Та й вони не завжди можуть стримати шалену популярність цих істот. Ось яку перевірку на міцність щодня проходять усі панди, які в зоні доступу. Вони там просто такі глаза інтересні, що нос такий інтересний. У них як у свиньоски нос. Парк перший, але не останній, кажуть меценати. І вже приміряються до іншого, сусіднього дворика. Щоправда, кого поселять на наступному дитмайданчику, поки що секрет. Валерія Мікульська, Геннадія Нікієнко, новини телеканал Інтер.